Холодна війна, ризики для України, небезпека популізму, капітуляція перед агресором. Ці та подібні емоційні тези найчастіше лунали на засіданні громадських активістів Ужгородського Євромайдану, наукової та творчої інтелігенції. Побоювання більшості присутніх базуються на аналізі військових аналітиків, зокрема, та моніторингу після президентського виборчого часу. Хочемо обговорити небезпеку популізму, по-перше. По-друге, це небезпеку інтеграції окупованих територій на умовах країни-агресора. Ну, тобто, будемо назвати речі своїми словами, капітуляції перед агресором. Оскільки це призведе не тільки до того, що у нас буде повний розворот в напрямку інтеграції, а й Закарпаття опиниться на кордоні між різними блоками, і фактично весь наш розвиток, він просто буде йти на відновлення тої промисловості, яку би давним-давно вже треба було демонтувати на Донбасі. Ну, тобто ми будемо і платити, і жити ще гірше. З іншого боку, закарпатський політолог Віктор Пащенко не зводить хмари. Головним ризиком він вважає під час проведення виборчої кампанії поділ на наших і ворогів з негативним впливом передусім в свідомості виборців. Необхідно утверджувати традиції, що опоненти – це опоненти, а не вороги. Оця десакралізація влади – це цілий процес, це на роки. Тобто от зміна оцього, цього очікування, що влада – це наші або не наші, і вона щось дуже велике, дуже щось таке потойбічне. От цей процес, якщо знову-таки ми не вважаємо себе східною цивілізацією, де є деспот, де от саме таке ставлення до влади, то ми оцей процес десакралізації повинні пройти на різних рівнях. За місяць-другий стартує підготовка парламентських виборів. До участі у них готується багато діаметрально протилежних партій та лідерів думок. Зрозуміло, що зараз більшість чекає інавгурації і перших кроків нового президента з тим, щоб з вичікувальної позиції перейти на зручну. 5 років після Майдану знову збираються в актив лідери революційних часів. Я вважаю, що страшного нічого не відбулося. Просто варто нарешті почати гуртуватися. Я би дуже би хотів побачити якусь потужну або громадянську, або політичну платформу, яка би представила достойно саме сили Майдану. І, в принципі, так і нема. Вона, ну, на жаль, ми не змогли її зробити. От. І, очевидно, в цьому напрямку варто працювати. Якщо ми згуртуємося, то гори перевернемо. Учасники засідання підписали резолюцію до нової адміністрації президента з наступними ключовими вимогами. Неприпустимі будь-які домовленості з країною-агресором щодо припинення війни на умовах, які суперечать національним інтересам України. Відмова від популізму в питаннях тарифів. Неприпустимі політичні чи територіальні поступки країні-агресору в обмін на тимчасові знижки на енергоносії. Продовження процесу декомунізації та деколонізації. Продовження геополітичного курсу України на вступ до ЄС та НАТО.